Вітаю в ефірі. Час підсумки про головні події тижня. Розкажу просто зараз. Далі про таке. Де брати гроші на ремонт доріг у Запоріжжі, якщо цьогоріч кошти на такі роботи в місцевому бюджеті не були закладені? В ситуації розбирались наші журналісти. За захист дітей в запорізьких школах тепер відповідатимуть офіцери освітньої безпеки. Докладніше про їхню роботу – за мить. Ананаси, лайм та мандарини – такі екзотичні рослини вирощує власні оранжереї запоріжанка Тетяна. Більше про цікаве хобі розкажемо вже за мить. В Україні змінився головнокомандувач ЗСУ. Генерал Валерій Залужний пішов у відставку. Замість нього на цю посаду президент призначив Олександра Сирського. До цього він командував сухопутними військами. Також генералу Залужному присвоєно звання Героя України. Вдалося на цьому тижні визволити з полону ще 100 українців. Натомість російські нелюди продовжують тероризувати українців, а наші воїни нищать ворога та тримають лінію фронту. Про головні події семиденки розкажуть наші журналісти. Зранку 7 лютого російські терористи здійснили масовану ракетну атаку. Під удар потрапили 6 регіонів України. Близько 4 десятків людей постраждали у Голосіївському та Дніпровському районах Києва. Пошкоджені комунікації. У Голосіївському районі є руйнування у 18-поверховому будинку. З-під завалів деблокували тіла 4 загиблих людей. Також спалахнула будівля СТО та автомобілі. У Бучанському та Фастівському районах Київщини пошкоджено щонайменше 10 приватних будинків, господарчі споруди та комунікації. Майже всі вікна вибиті, поряд знаходиться дитяча школа, в спортзалі якої зараз надаються тимчасове приміщення для тих, хто потребує, тому що на вулиці достатньо холодно. І ми будемо робити все для того, щоб максимально швидко зараз надати плівку, USB чи застікліти ті під'їзди там, де немає загрози обвалу. В той же день близько 6 ранку ворог вдарив ракетами С-300 по Харкову. Влучання зафіксовані у Слобідському районі. Є пошкодження нежитлової інфраструктури. Одна жінка отримала легкі ушкодження, госпіталізація їй не знадобилась. А днем раніше росіяни атакували Золочів. Дві ракети С-300 влучили в триповерховий готель, який повністю зруйновано. Також пошкоджено 7 приватних будинків, 19 об'єктів цивільної інфраструктури, магазини, кафе, кіоски, 2 адмінприміщення та щонайменше 5 цивільних авто. Постраждали люди. Черговий терор проти цивільних. З-під завалів триповерхового готелю рятувальники вилучили тіло 2-місячного хлопчика, який народився 4 грудня 2023 року. Три жінки – 21, 28 та 39 років – з вибуховими травмами та осколковими пораненнями госпіталізовані в лікарню, в тому числі і мати загиблої дитини. В понеділок 5 лютого близько опівдня росіяни знову вгатили по центральній частині Херсона, через що зайнявся легковик. Під час засіння пожежі рятувальники виявили тіла 2 загиблих чоловіків. Також поранень дістав 24-річний херсонець. Всього російський обстріл забрав життя 4 місцевих жителів. Ще одна людина травмована. А напередодні від ударів постраждав і храм в Херсоні. Пошкоджено фасад, вікна та вхідні двері. Було пошкоджено вхідні ступеньки, а саме балясини. Пошкодження зазнали також фасадна стіна, були вибиті вікна і в основному це було пошкоджено вхідні металеві. Тим часом у Чорному морі сили спеціальних операцій підірвали важливий об'єкт РФ в рамках спецоперації «Цитадель». Одну з незаконно захоплених видобувних платформ росіяни використовували для підсилення роботи БПЛА. Крім цього, на платформі противник встановив радіолокаційну станцію виявлення надводних об'єктів. Група 73-го морського центру ССО вночі на човнах підійшла в притул до видобувного майданчика, замінувала та підірвала його. А на стелі біля в'їзду до Оріхівського району встановили прапори 96 бойових частин і підрозділів, які захищають Запорізьку область. Наші воїни вже прозвали це місце справжнім пантеоном захисників Запоріжжя. Серед оборонців і молодший сержант Данило Борщаненко. На відео – момент його нагородження. Лише за 19 та 20 січня його гаубиця зупинила 6 спроб противника взяти штурмом українські позиції біля села Копані, а до цього розтрощила міномет та склад боєприпасів ворога. Указом президента України номер 45/20/24 від 2 лютого 2024 року молодший сержант Борщаненко Данила Васильович нагороджено орденом
за мужність третього ступеня президент України Володимир Зеленський. Всю народу України. А ввечері 8 лютого відбувся 51-й за ліком обмін полоненими у форматі 100 на 100. Серед врятованих військових цього разу 49 нацгвардійців, 25 прикордонників та 26 військовослужбовців ЗСУ. 84 врятованих воїни захищали Маріуполь, у тому числі 82 оборонці Азовсталі. Інші боронили Донецький та Луганський напрямки. Обмін вдалося здійснити за підтримки іноземних партнерів. Нам завжди допомагають кілька наших. Вже можна навіть сказати, мабуть, друзі. По-перше, це представники Об'єднаних Арабських Еміратів. Сьогоднішній обмін безпосередньо здійснений за їх допомогою. Загальна цифра, кількість повернутих назад наших героїв вже становить 3135 людей. Це, в принципі, вражаючі цифри. Але ще багато роботи, багато хлопців тримається в полоні, і ми будемо працювати далі. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ. З кадрових змін розпочався цей тиждень і в Запорізькій області. Президент України призначив Івана Федорова новим начальником Запорізької обласної військової адміністрації. З лютого 2023 року цю посаду обіймав Юрій Малашко. В якості очільника області запам'ятався активною популяризацією роботи групи «Прозорість та підзвітність», а також закликом до держслужбовців пройти перевірки на поліграфі. Під час його керівництва відбулося кілька звільнень у структурних підрозділах облдержадміністрації та відкриті кримінальні провадження щодо нецільового використання бюджетних коштів. Разом з соціально відповідальним бізнесом, небайдужими волонтерами та громадянами, разом з професіоналами в різних галузях ми щодня творили історію. Історію нездоланного для ворога Запоріжжя. Разом з правоохоронцями чистили владні кабінети від корупціонерів і різної пошесті, від саботажників та поплічників-окупантів. Відміняли сумнівні тендери і руйнували злочинні схеми. Хочу подякувати всім вам, дорогі друзі, за справедливу критику, за допомогу фронту, за віру в наші сили та справедливі судження про нашу роботу, за досвід, який я отримав. А ще за теплі слова підтримки. Дякую. Щодо новопризначеного очільника ЗОВА, то Іван Федоров у листопаді 2020 року переміг на виборах міського голови Мелітополя. Після початку повномасштабного вторгнення та окупації Мелітополя він відмовився співпрацювати з росіянами, а 11 березня потрапив у полон. Через 6 днів Федорова обміняли на 9 полонених російських солдатів. На новій посаді, як зазначив Іван Федоров у своєму телеграм-каналі, головними завданнями він визначає посилення обороноздатності області, повноцінну підтримку військових, переселенців та відстоювання прав людей, що перебувають під російською окупацією. Моя мета незмінна – об'єднати зусилля навколо наближення перемоги України. Протягом 2 років повномасштабної війни разом з командою Мелітополя робив це на посаді міського голови. Тепер беру відповідальність за консолідацію спільних дій громад Запорізького краю на обласному рівні. Як фінансувати ремонт доріг, якщо у місцевому бюджеті гроші не закладені навіть на аварійні роботи? В Запорізькій міській раді вирішують питання пошуку джерел фінансування ремонтів на найбільш проблемних ділянках, що зіпсувалися внаслідок зимової негоди. Сума повного обсягу робіт становить 300 мільйонів гривень. У ситуації розбирались наші журналісти. На жахливий стан доріг у Запоріжжі скаржаться містяни. Кажуть, взимку ями на шляхах утворюються буквально щодня. І всі вимушені пересуватися розбитими дорогами. Це завдає шкоди не лише приватним автомобілям. Потерпає і громадський транспорт, і швидкі, і військові машини. Так, я вважаю, що на часі, тим паче, що окрім проспекту та напрямки, ніхто нічого не робить. Тому багато де потрібно працювати і багато де потрібно все ж таки покласти асфальт. Стосовно дорог, я вважаю, що треба перш за все відремонтувати в районі Великих ТЦ, бо там більший потік людей, наприклад, біля Ситимолу та проспекту. Але я вважаю, що під час війни це можна відкласти та відкладати гроші на ЗСУ, на допомогу біженцям.
Питання про шляхи фінансування ремонту доріг розглядали на екстреній нараді за участі керівників районів міста та співробітників комунального підприємства «ЕЛОАЖ», балансоутримувача майже всіх транспортних артерій міста. Обговорювали, яким коштом приводити шляхи до ладу. Цьогорічний бюджет міста менший за торішній на 2 мільярди гривень і не передбачає фінансування будь-яких ремонтних робіт на місцевих дорогах. А проте вже зараз на ямковий ремонт необхідно щонайменше 18 мільйонів гривень. До кінця лютого ця сума, вочевидь, збільшиться, зауважили під час наради. У нас минулого року на ремонт доріг по місту виділялося біля 175 мільйонів і біля 35 мільйонів виділялося на поточний ремонт тротуарів. Це не капітальне будівництво, це не нове будівництво, це не якісь капітальні ремонти, це лише поточний ремонт доріг, який включав в себе ямковий ремонт і середній ремонт картами частково на найбільш аварійних ділянках. Торік відремонтували трохи менше, ніж 2,5% міських доріг. Нині грошей немає навіть і на цей обсяг робіт, наголосив директор департаменту муніципального розвитку Віталій Лисенко. Станом на перше число поточного місяця у нас є потреба виконати ремонт аварійний ямковий на 11 500 квадратних метрів. Це лише за один місяць така ситуація в нас склалася по місту. Справді, в нас є вже факти численні і аварії, протоколи від патрульної поліції. І фактично є вже такі в нас ділянки, де глибина ям склали більше 30 сантиметрів, їх розмір складає вже навіть не один там квадратний метр. На виконання ямкового ремонту найбільш проблемних ділянок у комунального підприємства «ЕЛОАЖ» є необхідний транспорт та фахівці. Тож всі роботи готові виконувати власними силами, зауважив на нараді директор підприємства Дмитро Пархоменко. Потреба у нашому на цей рік це 169 тисяч квадратних метрів середнього та 80 тисяч дрібного. Це менше ніж половина нашого потенціалу. Отже, кошти необхідні на закупівлю будівельних матеріалів та оплату праці комунальників. За їх наявності, волоаші готові розпочати процедуру закупівлі будматеріалів вже на початку березня. Ми просіли на велику кількість недоотриманих коштів, які раніше передбачалися бюджетами і всім прочим. Тобто ми втратили за рахунок ПДФО, втратили надходження до бюджету за рахунок податку з земельного податку, тому що зайшли тоді в 22-му році великий час, ми були в зоні бойових дій. І за рахунок цього підприємства мають право не платити за цей час податки. Учасники наради домовились винести питання, звідки брати кошти на ремонт доріг, на обговорення на наступній сесії міськради, що запланована на кінець лютого. На розгляд депутатів пропонуватимуть можливі джерела фінансування. Серед них – зміни до міських програм і перерозподіл коштів, аби певну частину скерувати на ремонт доріг. Можливі інші варіанти. Можливо, будемо звертатись до позиків банк, або будемо звертатись до обласної військової адміністрації, до держави за субвенції, тому що втрата дуже ми просили по бюджету. Тобто ми все, що у нас йде на заробітні плати для вчителів, для врачів, все йде і на всю сферу, соцсферу, все повністю ми закрили ці питання, а комунальні підприємства, не тільки ЛУАЖ, не профінансовані, деякі наполовину, а деякі зовсім не профінансовані. Є в місті й дороги, що перебувають на балансі національних компаній. Зокрема, дорожнє полотно на греблі Дніпрогесу ремонтуватиме їх балансоутримувач – підприємство «Укргідроенерго». Його керівництво повідомило, що зараз триває закупівля будівельних матеріалів. Ямковий ремонт там планують за кілька тижнів. А відновлення аварійних ділянок на мосту Преображенського виконуватиме їхній власник – компанія «Укрзалізниця». З нею міська рада зараз веде перемовини. Ольга Ларіонова, Єлизавета Швайко, Антон Бондарен, Владислав Ващенко, Олександр Гоц, телеканал МТМ. Спочатку воєнних дій внаслідок ракетних ударів по Запоріжжю зазнали пошкоджень 676 багатоквартирних житлових будинків. В приватному секторі повністю зруйновано 14 домів, пошкоджені 887 домоволодінь. Наразі більшість об'єктів обстежена відповідною міською комісією. Докладніше розповість Артур Туркін.
Під час останнього ракетного обстрілу у Вознесенівському районі було пошкоджено 19 багатоквартирних будинків, 15 домоволодінь приватного сектору, 2 заклади освіти та будівля комунального підприємства. Голова житлового кооперативу показує комісії наслідки ворожої атаки. Тоді вибуховою хвилею в цьому будинку було пошкоджено вікна та балкони у 1,5 десятка осель. Вибите скло наразі залатане ОСБ-листами. Повилітали вікна, квартири, балкони, під'їзди. Ну от ми тоді пройшлись, посмотрели, у кого що можна. Сутки люди сиділи, як говориться, без окон, без всього. А потім потихонечку, спасибо, почали. Тут ребята, я не знаю, бригада працювала, вони стали ставити. З останніх пошкоджених об'єктів комісію обстежено 17 багатоквартирних житлових будинків та 15 домоволодінь приватного сектору. Фактично, це фінальні огляди на вулицях Кам'яногірській та Дмитра Апухтіна. Ми проводимо комісію візуальний огляд пошкодженої будинку або будівлі в цілому. Провели обстеження. Голова житлово-будівельного кооперативу сказала, де у неї пошкодження. Ми зафіксували. Буде складено відповідний акт, який в подальшому буде внесено до реєстру пошкодженого та знищеного майна. І буде надано голові житлово-будівельного кооперативу для подальшого використання. На підставі акту обстеження в подальшому голова житлового кооперативу може звернутися до благодійних організацій для надання допомоги у відновленні будинку або взяти участь у державних програмах. А мешканці постраждалого будинку можуть скористатися послугою «Є-відновлення в дії». Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ. Збував метамфетамін. Місцевого жителя на Гарячому затримали правоохоронці, а за місцем його мешкання ще й вилучили марихуану. Про це та інше в нашому відеодайджесті. Знущався над мирним населенням Васильівського району. А в цьому підозрюється керівник незаконно створеного Дніпрорудницького районного відділу міліції. Колаборант організував безпідставні затримання мирних жителів тимчасово окупованого міста з подальшим їхнім нелегальним ув'язненням. До людей застосовували жорсткі тортури. Тих, хто не підкорявся окупаційному режиму, вивозили за межі Васильівки. А на підконтрольну територію України люди змушені були йти пішки. Псевдоправоохоронця оголошено в розшук. Промишляв наркотиками. Місцевий житель збував психотропні речовини метамфетамін. Правоохоронці затримали його на Гарячому. В цей час чоловік саме передавав покупцеві другий пакунок з наркотиками та отримав за це 3,5 тисячі гривень. Загалом задокументовані 2 факти збуту ним наркотиків. Також поліцейські провели обшук за місцем проживання фігуранта справи, вилучили близько 50 грамів наркотичної речовини орієнтовно марихуани. Чоловіку загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Кілька горе-рибалок незаконно виловили 450 кілограмів риби. Правопорушників виявили державні інспектори Запорізького рибоохоронного патруля на узбережжі Дніпровського водосховища поблизу села Орловське Запорізького району. Протиправну діяльність чоловіки здійснювали на гумовому човні за допомогою 4 ліскових сіток. Серед незаконно виловленого найбільше карася сріблястого. Також є судак, сом, сазан, окунь, товстолоб і раки. Загальна сума збитків становить майже 1,5 мільйона гривень. Горе-рибалка загрожує до 5 років тюрми. Операція «Акциз» – черговий факт збуту тютюнових виробів без марок акцизного податку зафіксували поліцейські Заводського району міста. У продавця вилучили близько 2 тисяч пачок тютюнових виробів та 68 коробок тютюну для кальяну на загальну суму 117 тисяч гривень. Відносно реалізатора складено протокол про адмінпорушення, профілактичні заходи щодо протидії реалізації контрафакту тривають. Зберігав наркотики вдома. В Шевченківському районі під час обшуку в помешканні 33-річного запоріжця правоохоронці виявили та вилучили заборонені речовини. 2 згортки з речовиною рослинного та 3 кристалічного походження, а також таблетку метадону. Чоловік пояснив, що зберігав їх для власного вживання. Все вилучене поліцейськими направлено на експертизу, триває досудове розслідування. Запорізькі рятувальники ліквідували загорання в покинутому будинку одного з районів міста. Вогонь охопив площу 50 квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучалося 10 рятувальників та 2 одиниці техніки. Причина займання наразі з'ясовується.
За правопорядок та захист дітей в запорізьких школах тепер відповідатимуть офіцери освітньої безпеки. Це спеціально підготовлені фахівці, які нестимуть службу в навчальних закладах на прифронтових та прикордонних територіях. У Запоріжжі вони працюють вже в 17 школах. Проєкт «Служба освітньої безпеки» реалізує Національна поліція України спільно з Міністерством освіти і науки, аби покращити безпекову ситуацію в навчальних закладах. Докладніше про роботу офіцера в одній зі спецшкіл міста розкаже Ольга Ларіонова. Віталій Сокирко у правоохоронних органах 4 роки. Ніс службу в поліції охорони. Офіцер освітньої безпеки – третій тиждень. Стежить за порядком у запорізькій школі-інтернаті, де дітей і навчають, і лікують. Як почуваєте себе на новому робочому місці? Дуже добре. Все гарно, подобається. Запорізька школа-інтернат – один із 17 пілотних закладів, де запрацювала служба освітньої безпеки. Жовтня минулого року тут запроваджена змішана форма навчання. Щотижня відбувається ротація учнів. Заняття на першому поверсі та в облаштованому укритті. Нині в стінах закладу навчаються молодші школярі. Поруч із ними – офіцер безпеки. Перш ніж обійняти нову посаду, пов'язану з дітьми, він пройшов навчальний курс в одному з училищ департаменту поліції охорони. Навчали психології, дитячої психології. Вони тренінги робили, до медичної допомоги навчали. І розрізняти вибухонебезпечні предмети також. Завдання офіцера – гарантувати безпеку всім учасникам навчального процесу під час їхнього перебування у школі. Віталій передусім стежить за пропускним режимом у закладі та регулярно патрулює територію і приміщення. Всі робочі питання обговорює з керівництвом закладу. Задача така, щоб заборони проникнення сторонніх осіб на територію закладу і в приміщення. Це особливо важливо. Чому особливо важно? Чому? Тому що тут в нас ринок напроти школи і багато людей, які є сторонні. Ходимо, дивимося, щоб не було підозрілих предметів, вибухонебезпечні там або ще щось. Виявляємо, дивимося, щоб такого не було. Правопорушення, щоб на території не було. У випадках надзвичайних ситуацій на території закладу в офіцера є комунікація з екстреними службами, можливість викликати поліцію та застосувати особисті засоби реагування. У допомогу – комплект зі спецобладнанням. Засоби радіозв'язку, відеофіксація, спеціальні засоби, балончик, наручники і особисті заходи особистої безпеки і металошукач. Металодетектором довелося вже користуватися кожного? Так, кожного ранку. Діти ставляться до цього спокійно? Для мене це суттєва допомога, тому що моя відповідальність за життя і здоров'я учасників освітнього процесу трішечки зменшилася. Чому? Тому що якщо попередньо на мені була вся відповідальність за проникнення сторонніх осіб, за те, щоб недопущення на території, в приміщеннях закладу будь-яких невідомих речовин, заходів, засобів, сумок, торб, чого ще, то тепер я покладаюся на офіцера безпеки, на службу освітньої безпеки в обличчі пана Віталія і маю хорошого друга. У шкільному укритті одночасно можуть перебувати не більш ніж 58 осіб. Там також відбувається навчальний процес. І туди теж заходить офіцер безпеки. Ми навчаємо дітей в укритті. Тільки тоді, коли ми бачимо, що діти втомилися, тому що то закритий простір, там немає вікна, освітлення так дуже гарне. Але перебувати там постійно протягом 5-6 уроків навантаження йде на психіку дитини. Ми виходимо на подвір'я, здійснюючи невеличкі прогулянки у разі, коли немає сигналу повітряна тривога. Женя, швиденько жука відпускай. Жук тобі вдячно скаже. Бувай! Присутність правоохоронця на уроках корекції мови позитивно впливає на дітей, зауважує вчителька-логопед. Каже, на обличчях малечі розквітають усмішки, коли сильний і мужній чоловік разом із ними захоплено включається в навчальний процес.
Дітей надихає, піднімає настрій. Діти з радістю включаються в процес роботи, виконують завдання жвавіше, енергічніше. І Віталія ми також включаємо в навчальний процес. Він також з нами виконує цікаві вправи, також являється учасником навчального процесу. Навесні працівників поліції, які з січня працюють офіцерами безпеки в школах, замінять спеціально навчені фахівці. Ними зможуть стати як цивільні громадяни, так і люди з військовим досвідом. У будь-якому випадку перед роботою в школі вони пройдуть спеціальне навчання. Нагадаємо, з січня 24-го перші офіцери безпеки з'явилися в школах, що розташовані на прикордонних та прифронтових територіях, у закладах, визначених пріоритетними Міністерством освіти і Нацполіцією. До цього переліку увійшли приблизно 3 тисячі українських шкіл. Протягом 2 років проєкт охопить усі навчальні заклади країни. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ. Розмалювати залізного коня. Учні академічного ліцею «Вибір» долучилися до оформлення машини, яку волонтери передадуть військовим медикам. За допомогою балончиків з фарбою створювали власний дизайн, який одночасно буде і маскуванням. Що намалювали діти та за які кошти придбали авто, знає наша Єлизавета Швайко. Тризуб ЗСУ, сердечки, такі написи та малюнки поступово з'являються на кузові та даху автівки, що планують передати медикам на фронт. Марія – учениця 11 класу академічного ліцею «Вибір». Разом з іншими учнями долучилася до ініціативи. Ділиться, авто стане справжнім оберегом для наших захисників. Розмальовуємо, фарбуємо, прикрашаємо її, щоб хоч якось, хоч щоб підтримати моральний дух наших захисників. Для нас це велика честь. Я пишаюсь нашими військовими, нашими захисниками. Саме тому я тут, щоб хоча б щоб вкласти хоча б мінімальний вклад, що я можу зробити в нашу перемогу. За словами волонтера Владислава Калюжного, це вже 12-та автівка, яку передали на потреби військових. Її вдалося зібрати за донати протягом 3 місяців. У нас був збір на 2 автівки для штурмовиків і для медиків. Ми зібрали цей збір, закрили за 3 місяці. Їздили за цією автівкою до Польщі, там її придбали і пригнали сюди. Головне, щоб це був повний привід, механіка, дизель, щоб вона була прохідна і рівна конструкція. Тобто невибаглива, щоб до палива більш-менш проходімість не була нормальна. Організували процес фарбування машини представники обласного центру патріотичного виховання молоді. Зазначають, щодня проводять тематичні заходи. Обласний центр патріотичного виховання молоді веде постійну роботу в напрямку громадянської та національної ідентичності. Зараз робота з молоддю в цьому векторі роботи дуже важлива, тому що ми розуміємо, що спочатку були ковідні часи, потім повномасштабне вторгнення. Молодь під час ковіду дуже стала такою, можна сказати, більш домашньою, і треба її збирати кожного дня і щоденно з нею працювати в цьому векторі роботи. Аби розмалювати цю автівку для наших захисників, юним художникам знадобилося менше години. Тож нині вона готова їхати на передову, аби допомагати нашим військовим медикам наближати перемогу. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ. До повномасштабного вторгнення ЦНАП Мелітополя надавав громадянам 400 видів послуг. Після окупації центр було перереєстровано в Запоріжжі, і віднедавна в мелітопольському просторі допомоги саме тут відкрито місце адміністратора. Проте перелік послуг скоротився і наразі налічує лише 3 види. До ЦНАПу вже звернулися близько 100 мелітопольців. Консультації онлайн відбуваються щодня, а відвідати центр можна у вівторок і четвер з 10 до 13 години. Найближчим часом обіцяють організувати щоденний прийом громадян з 10 до 15. Також відділення ЦНАПу планують відкрити для мелітопольців, що нині перебувають у Києві та Львові. Взагалі у нас на сьогоднішній день є 3 послуги. Це витяг з реєстру територіальної громади, внесення змін актуалізації до цього реєстру. Також ми приймаємо заявки щодо пошкодженого, зруйнованого майна в зв'язку з агресією Російської Федерації. Ми працюємо в напрямку відкриття реєстрів і дуже скоро, скоріш за все, в цьому місяці запрацюють ще нові послуги, такі як зняття з реєстрації місця проживання, реєстрація місця проживання дітей, ну і взагалі наших громадян безпосередньо в місті Мелітополі.
Екзотичні квіти, цитрусові рослини та навіть кавове дерево ростуть в оранжереї запорізької садівниці Тетяни Кузьмюк. Свої плоди вже дало мандаринове дерево та лайм, а ціла низка рослин тішить око яскравими квітами. В яких умовах утримуються насадження та що потрібно для догляду за ними, дізнавався наш Вадим Сорвін. У своїй оранжереї Тетяна Кузьмюк вирощує різні види рослин. Тут є екзотичні квіти, сукуленти, плодові кущі та цитрусові дерева. Своїм розміром вражають плоди мандарина сорту «Кінг». Пані Тетяна ділиться. Все почалося 14 років тому, коли у квітковому магазині разом із донькою придбали кущик їстівного каламандина. Я думала, він декоративний. Продавчиня запевнила, що він їстівний, і вже вдома я почала шукати інформацію, що зробити з цією рослиною. І натрапила на форум, де люди дуже багато вже вирощували цитрусів. Також стало цікаво і пішло-поїхало. Апельсинчик, лимончик, мандаринчик. І в ітогі зимовий садочок. Плодоносять цитрусові рослини з листопада по березень. Помилково вважати, що вони можуть давати врожай в інший період. Проте побачити апельсин або мандарин на прилавках магазинів можна і влітку. Пані Тетяна пояснює, зберегти плоди у гарному стані фермерам допомагає додаткова обробка. Рослинка, лимончик, мандаринчик, апельсинчик, вони дозрівають 9 місяців. Тобто вони квітнуть лютий, березень, і плоди тому достигають саме взимку. І раніше, коли в нас не було таких технологій обробки саме плодів, плоди були цитрусові тільки взимку. Зараз їх там оброблюють парафінами, восками, і вони не втрачають свій тургор. Тому їх можна побачити на прилавках круглий рік. Але рослини – це зимові плоди такі. Для того, аби рослини плодоносили, їм треба створити відповідні умови. Зокрема, слід підтримувати достатню вологість та плюсову температуру в приміщенні. У цьому Тетяні допомагає котел, встановлення якого було заплановане ще під час проєктування зеленого осередку. Тут одразу робився проєкт, одразу ставився котел, і тому він стоїть на мінімальному значенні і підтримує. Ну, якщо у нас там мінус 20 на вулиці, то тут буде лише плюс 5. Виходить сонечко і зимовий сад дуже сильно нагрівається. Більшість рослин можна вживати у їжу. Окрім мандаринів, апельсинів та лаймів, в зеленому арсеналі пані Тетяни є чайне та кавове дерева. Всі цитруси, всі мандарини, всі лимони, ну а квіточки – ні. Є також кава, є також чай. Чайна рослина китайська камелія, можна ферментувати і робити чай. Каву робили, трохи не досмажила. Більше не буду експериментувати, просто пригощу всіх бажаючих плодами, щоб люди побачили свіжі ягоди. Вже багато років пані Тетяна не лише займається садівництвом, але й дає поради та залучає до свого хобі усіх охочих. Для цього на своєму ютуб-каналі викладає відео про догляд за рослинами та робить огляди дозрілих екзотичних плодів. Вадим Сорвін, Олександр Гоц, телеканал МТМ. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.